Два ведмеді Іван Чопей. Зустрілись два ведмеді, побратими, в старім бору між горами крутими. Куди це ти з валізою такою? Відпочивать чи, може, що накоїв? Я виїжджаю, йду шукати щастя. Мені набридли ваші дикі хащі. Сам бачиш, що нічого тут немає. Не хочу жити в цім же краї, знайду я за кордоном бір затишний, де всі живуть і пишно, і розкішно, зручні барлоги, мед, гриби, малина там безтурботно дні веселі линуть. А я залишусь у своєму краї, і отчий ліс ні на що не проміняю. Я буду так, мій брате, працювати, щоб сонцю міг радіти в рідній хаті, аби життя ведмеже процвітало, і бажання покидати свій бір відпало.